Привіт, я Ілона, і я поступила на фінанси. Мене звати Віктор, і я студент в КІТУ. А я Христина, і навчатимуся на юридичному. Відтепер ми студенти одного з найкращих вишів України – Тернопільського національного економічного університету. І гордимося тим, що стали частинкою злагодженого механізму. 31 серпня. Об 11:00. Прийди і приєднайся до нашої студентської родини.